Один з перших, хто склав присягу на вірність Україні – Павло. Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Обороняти Україну, захищати її суверенітет. Чоловік сам з Дніпропетровська. Військового досвіду до цього не мав. Пішов добровольцем. Полтаві ж здобуває необхідні знання. Тактична підготовка, підготовка по зв'язі, стрільба, рукопашний бой. Ну, обща підготовка. У хлопців, розповідають самі мобілізовані, настрій бойовий. Готові до виконання завдань. Надіємося, в ближайшому будущому ми попадемо на передову. Защищати свою родину, звісно. Ми сюди прийшли, більшість процентів 85 добровольців. 2 лютого бійці розпочали підготовку в 179-му навчально-тренувальному центрі військ зв'язку. Тут перебувають чоловіки з усіх регіонів України. Майже всіх, розповідає начальник центру Ігор Міцюк, найближчим часом забезпечать необхідним екіпіруванням. Є люди, яким потребувало 42-й і 36-й розмір взуття. Мабуть, у дівчат більше, але є такі. Є кому треба 62-й, 66-й розмір. Тому ми вчора крайні раз привезли. Я вас запевняю, що всі на 100% забезпечені всім, що необхідно. Цього разу 500 чоловік урочисто заприсяглися на вірність батьківщині. Служу українському народу. Розділити урочисту мить з бійцями прийшов і губернатор Валерій Головко. Ті, хто сьогодні приймають присягу, ну, герої. По суті, вони герої, тому що вони сьогодні дали згоду в якоїсь частині добровільно захищати інтереси суверенності нашої держави, безпеки нашого народу, своїх родин. До своєї родини обіцяв повернутися і Павло. Жінка плаче, син гордиться. Обіцяв повернутися живим. На базі тренувального центру хлопці пробудуть до 16 березня. І вже потім майже 2000 бійців направляться до частин, де й виконуватимуть функції військових зв'язківців.